щодо ситуації, яку ми зараз спостерігаємо під Шевченківським районним судом, де відбувається суд над активістом Сергієм Стерненко. Ну і також коментую чимало у соцмережах світлину, яка потрапила. Зараз би хотілося її відразу показати, продемонструвати. Сьогодні буквально один із журналістів, який перебуває там, нині наш колега, вже дослівно не пам'ятаю, хто, от вдалося мені знайти цю світлину, зараз допоможуть редактори показати, як відбувається побиття одного із затриманих поліцією активістів, додав фото від журналіста Радіо Свобода, Беркут ногами молотить одного із учасників акції під судом, і фактично люди обурені, користувачі соцмереж, і називають це просто свавіллям, і, ну, скажімо так, не підтримують дії правоохоронців, які ось так дозволяють собі чинити. Отже, більше будемо про це говорити із доктором політичних наук Ігорем Петренко. Вітаємо вас, пане Ігоре. Вітаю вас. Як розцінюєте сьогоднішню ситуацію, те, що відбувається під Шевченківським районним судом Києва, де, власне, досі обирають запобіжного заходу? Ми пам'ятаємо, що це було тривале теж засідання і минулої п'ятниці, якщо не помиляюся, закінчили фактично через те, що вже була пізня ніч, і сьогодні от фактично триває це судове засідання, де от обирають запобіжного заходу. Як оцінюєте, чому так довго і наскільки це буде продовжуватися, чи все ж таки от те, що відбувається на вулиці з активістами, будуть впливати на суд, дотиснуть, скажімо так, от ці події, які ми зараз спостерігаємо з побиттями навіть народних депутатів? Ну, дивіться, тут два моменти. Перший момент, безумовно, ту світлину, яку ви показали, це перевищення відповідно сили з боку правоохоронців. Я думаю, що це має бути окреме провадження, розслідування проти якої людини, які їй надали ушкодження і так далі. Навіть якщо вона там здійснювала спротив, ну, очевидно, в поліції є певні прийоми, які вони не можуть здійснювати, ну, і той, який ми бачили, очевидно, він тут не лягає. З іншого боку, ми повинні розуміти, що подібні акції, вони можуть бути розцінені як тиск на суд. Насправді, я не думаю, що це допомагає самому пану Стерненко, насправді, а навпаки, ну, це може бути, знаєте, як розцінене залякування, тим паче, що в тій справі, про яку ми ведемо мову, ну, найгірше, що там може бути, це питання перевищення там допустимої самооборони, ну, і так далі. Тут навряд чи треба, навпаки, йти шляхом затягування цього процесу, а навпаки, має бути чим швидше, тим краще і для самого, відповідно, пана Стерненка. З іншого боку, ми повинні розуміти, що це також має певні політичні мотиви. Ну, може виявитися так, що, наприклад, пан Стерненко зможе стати лідером якоїсь певної політичної сили. От, і така увага, і такі події, ну, вони відповідно повертають і працюють на певний сегмент, там, наприклад, електорату. Я б теж таку ситуацію не виключав. Але ж досвід показує, що усі, до кого була така прикута увага, чи то Надії Савченко, ну, от можна багатьох так згадати, де судові процеси активно відбувалися, або ж там кого брали в полон, ну, в принципі, політична кар'єра, ну, не скажімо, що блискуче складалася. Чому все ж таки пророкують, що може і дійсно Стерненко захоче очолити якусь політичну силу? Ну, ви розумієте, різні є особистості, і пані Савченко ми бачили, з нею робили одну людину, а потім її заяви, вони трошки, ну, відрізнялися. Ми її робили велику патріотку, а потім вона якось починала підігрювати там військам, ну і так далі. Бо, звичайно, що був дисонанс, ну і особливого результату не отримали. Ну, плюс ми пам'ятаємо, серйозні звинувачення були. До речі, які теж нічим не закінчилися з приводу того, що вона хотіла чинити терористичний акт, і ми пам'ятаємо її затримання і так далі. Ну, просто зараз, очевидно, хтось бачить в цьому вікно можливості. Ну, да, в нас є, наприклад, партія «Голос», яка грає теж на патріотичному такому фланзі, вона, наприклад, ну, збулася, як кажучи, особливо з відходом Вакарчука. Ну, це певний відсоток, який не обов'язково має забрати європейську солідарність, яку ми підтягуємо. Ми бачимо, що у нас криза націоналістичних наших рухів. Рейтинг там нас корпусу свободи, ну, він є, ну, критичний для них. Я розумію, що ця ніша, можливо, в Україні не дуже
така об'ємна, літеральна, ну, але все одно можна на ній відповідно якось погратися. Ти бачиш, що зараз особливо великих конкурентів немає. Тобто, правильно розумію, пане Ігоре, оцей політичний зиск будуть використовувати, ну, якщо раптом так, ваші пророкування, скажімо так, будуть реалізовані до місцевих виборів, чи це така довгограюча політична історія? Розумієте, можуть, ну, до місцевих, звичайно, тут є мова, є такі нюанси, але також може і інше. Ми ж не знаємо точно, чи відбудуться місцеві вибори. Ми ж бачимо зараз ситуацію з коронавірусом, ми бачимо певну неготовність з боку влади до цих виборів, ми це розуміємо. Ми бачимо, що є проблеми з фінансуванням майбутнього, що у нас був фонд на вибори передбачений. Тут буквально, пане Ігоре, три крапочки, ми зараз це детальніше будемо говорити. У мене просто ще по справі Стерненка є буквально одне запитання, щоб вже так заокруглити, скажімо так, цю тему перед місцевими виборами. Зокрема, що стосується сьогоднішніх ось таких гарячих подій, відведення судді теж не відбулося, ми пам'ятаємо, що минулої п'ятниці. Сьогодні ось багато людей готові взяти на поруки і збираються під стінами Шевченківського райсуду. Як думаєте, чим це все може закінчитися і чому не віддають, скажімо так, на поруки будь-кому із от і депутати від «Голосу» також готові брати на поруки Стерненка? Я додам маленьку ремарку, аби не забули ви всі питання відповіді. Нині є інформація про 5 затриманих, хоча півгодини тому йшлося про 4 затриманих. Деталі інформації будемо дізнаватися в нашої журналістки Марії Писаренко. Дивіться, в будь-якому разі окремо той активіст, який порушує закон, жбурляючи там шашки, щось десь підпалюючи, застосовуючи силу або намагаючись якось впливати там на правоохоронця, він має бути покараний в будь-якому разі. Ну тому що не справа. Я є дійсно там. Ти хочеш підтримати людину, ти хочеш захистити, але це не означає, що ти повинен порушити закон. Якщо ти порушиш закон, то ти з активіста перетворюєшся в порушника, так тому відповідно має бути і певне покарання, але знову ж таки не може бути перевищення сили, тому що тут треба, щоб поліція також діла в межах того, що їх дано відповідно закону. Якщо це перевищення, це вже окремо. Значить, тоді треба розбиратися відповідно з поліцейськими і з нього питати, як так відповідно трапилося. Чому не відповідно поруки? Дивіться, суд має розглянути всі можливі ризики, які з цим пов'язані. Я, в принципі, не думаю, що тут є особливо багато ризиків, тому що пан Стерненко знаходиться там в Києві, він приходить на допити, я не пам'ятаю, що він там опілявся. Так, ні разу не пропускали, теж цього не помічали. Тому знову ж таки це може бути. Ну я розумію, що у прокуратури очевидно там свій є запит. Я на жаль не знаю, що саме вони хочуть, яку запобіжний захід йому відповідно обрати. Ну але суд буде їх вивчати, і в нього є цілий спектр того, що він може застосувати, там починаючи від того, що дійсно пустити на поруки, застосувати домашній арешт, наприклад, коли не передбачене там ув'язнення і так далі. Я сумніваюся, що його будуть заарештовувати. Ну оскільки в принципі підстав до цього немає. Буде однозначно обраний більш такий м'який, але ми повинні розуміти, що судді також працюють в стресі. Вони розуміють, що відбувається на вулиці, гамір, шум, постріли і так далі. Ну так, це теж давайте, пане Ігоре, подивимося, що там безпосередньо відбувається. Залишайтеся з нами на лінії обов'язково. Марія Писаренко, нагадаю, біля Шевченківського райсуду, де обирають запобіжного заходу Сергієві Стерненкові, активістові. Марія, тобі слово, що там? Колего, вітаю. Так, зараз от продовжуємо ми чергувати на подвір'ї Шевченківського районного суду. Нагадаю, тут сьогодні продовжують обирати запобіжного заходу одеському активістові Сергію Стерненку. Нині після чергової перерви продовжують це робити, заслуховують докази сторони захисту. І, до речі, із цікавого, що сьогодні все ще буде слухати суд, це результати експертизи. І бачили ми ще зранку, як один з адвокатів поніс великого манекена, на якому він буде показувати, як власне відбулося поранення кривдника, нападника Сергія Стерненка. Бо сторона обвинувачення запевняє, що власне нападник пробіг, уже побіг від Стерненка, а Стерненко за ним побіг і накинувся, і там його вбив фактично. А от сторона захисту каже, що Стерненко вдарив його ножем, і після того вже ще пробіг 100 метрів, кілька десятків метрів нападник, і там уже й помер. Тобто такі от неточності, питання у самій справі сьогодні тут будуть з'ясовувати. А поки до того, що відбувається на вулиці, нині тут спокійно, відносно, бо зараз от можемо бачити тут скупчення людей.
це таке з'ясування стосунків із журналістом телеканалу «Ньюзван». Сьогодні маю сказати, що тут, на подвір'ї Шевченківського суду, активісти самі влаштували таку собі, так би мовити, моральну чистку журналістів, тих, хто сюди прийшов, бо знаємо, що медійники телеканалів «Ньюзван» 112 і телеканал «Зіка», також медіаплатформ проросійського блогера Анатолія Шарія постійно влаштовують інформаційні атаки на Сергія Стерненка. І саме вони є таким табором, який постійно говорить про те, що Сергій Стерненко – вбивця. І от активістам це, звісно, не подобається, бо активісти на боці Сергія Стерненка, вони влаштували такі акції, коли включалися ці журналісти або знімали, або задавали провокаційні питання Сергієві Стерненку, то вони фактично закрикували, намагалися, так би мовити, от виявити цих пропагандистів, говорили про те, що так, дійсно, вони пропагандисти, їм тут не місце. І, власне, під час однієї із таких, так би мовити, чисток, тут сталася така велика штовханина, сутичка. Світова охорона оточила журналістів телеканалу ЗІК і почала буквально хапати за руки активістів, заламувати. І таким чином затримали 4 людей. Це Микола Виговський, він був сьогодні ведучим до середини дня, до того, як, власне, його пов'язали, заламали йому руки. Також це був Віталій Овчаренко, Анатолій Мартиненко. Віталій Овчаренко – це ветеран АТО. І також ще один активіст, чиє прізвище ще намагаємося з'ясувати, бо дехто ще плутається в тому, кого ж саме 4-го затримали. Це було буквально пару годин тому. Активістів заламали їм руки, повели їх в автозак і не пускали туди спочатку ні їхніх колег-активістів, ні адвокатів, але згодом запустили таки двох депутатів від фракції «Голос». От Кіру Рудок, яка тут кілька хвилин тому виступала, також Романа Лозинського. Його, до речі, побили нацгвардійці, порвали йому сорочку і розідрали трохи шкіру на руках і на плечах. Ну і от, власне, останнє оновлення, яке тут озвучили ведучі, власне, організатори, про те, що повезли цих 4 активістів разом із адвокатом Масіна Ємом та депутатами від «Голосу» до Шевченківського райвідділу поліції. І там звідти уже скоро повернеться таки Микола Виговський. Його відпустили. Щодо інших 3 затриманих активістів поки що невідомо. Ймовірно, зараз там ще з'ясовують, чому їх затримали. Будемо сподіватися, також їх відпустять. Бо це таки влаштувало збурення серед активістів. Ну і зараз все ще бачимо, що продовжується з'ясування стосунків із журналістом «Ньюзван». Це сьогодні така як особливість цього сьогоднішнього протесту на суді у справі Стерненка. Бо от закликають до правосуддя, закликають до висвітлення цього правосуддя, а не провокації Сергія Стерненка. На цьому поки все. Ще очікуємо, що буде далі у суді. Казав Сергій Стерненко, що ще кілька годин засідання триватиме. І от побачимо, чи таки, яку міру запобіжного заходу йому сьогодні оберуть. Колеги, вам поки що слово. Марія, якщо ти мене чуєш, що сказав безпосередньо Стерненко, якщо не помиляюсь, він виходив до журналістів та активістів під час перерви засідання. Скажи, будь ласка. Так, ну, маю сказати, що нічого нового такого суттєвого він не сказав, просто коротко розповів про те, що відбувається на суді. Знову ж таки наголосив, що відводи прокурорів суд проігнорував, що ще суд має заслухати аргументи сторони захисту з приводу того, що от, власне, як це все відбувалося, що це був саме акт самозахисту, а не вбивство. Тобто Сергій фактично розповів, що зараз у суді відбувається, ну і от відповів журналісту «Ньюзван» з приводу того, тієї сутички, яка тут відбулася, що коли поліція застосовує насильство, це дійсно неприпустимо. Ну от, поки що таких суттєвих оновлень по самій справі, по суду немає, але от ми очікуємо і інформують час від часу про новини з зали засідань тут організатори акції протесту. Колеги? Дякую, Марію, тобі за детальне роз'яснення і розповідь про те, що відбувається і в залі суду, і біля стін Шевченківського районного суду, де продовжують, я нагадаю, обирати запобіжного заходу для одеського активіста Сергія Стерненка. Альдона, так, і вже з'явилася інформація про 5 затриманих.
За фактом застосування сили поліцейськими під час затримання правопорушників біля суду у Києві призначено службове розслідування. Така реакція з'явилася на сторінці Фейсбук Міністерства внутрішніх справ України. Обіцяють, усі матеріали будуть передані до Державного бюро розслідувань. Жодної більше інформації про імена затриманих не розголошують. Єдине, що можу зазначити ремарку, продемонструвати не можемо буквально раніше кількома хвилинами на сайті, на сторінці МВС також була інформація про те, що активісти перешкоджали роботі журналістів, через те правоохоронці затримали цих, як сказали, порушників громадського порядку під Шевченківським районним судом. Ось така нині інформація від правоохоронців. Ну, що ж, рухаємося далі, пане Ігоре. Ну, в принципі, у вас реакція була з приводу так і дій правоохоронців, що десь то може бути дійсно перевищення їхніх повноважень, а десь спровокували самі люди, якщо вони, як ви казали і зазначали, приходять на мирну акцію, то не потрібно фаєри так палити. Ну, в принципі, тут зрозуміло. Ну, і рухаємось далі. Зупинились ми фактично і на темі місцевих виборів. Ви також, пане Ігоре, зазначили, що є ймовірність того, що Сергій Стерненко або ж люди, які його оточують, йому можуть підказати про те, що варто було б скористатися цією ситуацією задля політичних можливостей до місцевих виборів. Ну, що ж, неофіційно кампанія місцевих виборів в Україні вже розпочалася. Про це під час брифінгу зазначив київський міський голова Віталій Кличко. Скаржиться, його намагаються дискредитувати, пишуть, нібито порушує карантинні заходи. Кличко каже, усіх норм дотримується та киває на опонентів. Я розумію, що багато політиків вже розпочали виборчу кампанію. Бачу, наскільки брудною вона буде. Але громадяни, майбутні кандидати та їх групи підтримки, не витрачайте грошей на розповсюдження брехні і маніпуляції. Пред'являйте, будь ласка, свої конкретні здобутки та програми. Фахівці, брудогенератори, мійте руки та тримайте дистанцію. Тим часом депутати взагалі заговорили про ймовірне зірвання місцевих виборів. У нашому етері обранець від «Слуги народу» Олександр Качура заспокоїв, каже, такого рішення уряд ухвалювати не може. Лише президент та Рада нацбезпеки і оборони. Але й для цього потрібні певні умови, додає Качура. Водночас депутат від «Європейської солідарності» Олексій Гончаренко чутки про відтермінування вважає реальними. Каже, з таким фінансуванням вибори провести неможливо. Вибори мають відбутися в термін, визначений Конституцією, саме 25 жовтня. Більше того, я вже подав відповідний проєкт постанови в Верховну Раду, і він є в Верховній Раді зареєстрований, тож я запрошую колег просто його підтримати і на всіх цих інсинуаціях поставити крапку. Ніякі вибори не можна нікуди переносити, це право людей обрати собі владу, в тому числі місцеву. У владі є ті, хто хотів би вибори відтягнути, бо рейтинги влади падають і думають, що може краще на півроку їх щонайменше відтягнути. Може, це не всі, але частково точно такі є, і саме з цим пов'язані такі речі, як, наприклад, зменшення фінансування. Більше того, нагадаю вам, в першому проєкті перегляду бюджету вони взагалі нам пропонували прибрати повністю гроші на місцеві вибори. Потім, після всіх там скандалів і підняття цієї теми, залишили мільярд. Вибори, референдуми не проводяться тільки в разу введення надзвичайного стану в країні або внесення відповідних змін до Конституції, якщо ми прямо передбачимо, що під час карантину не проводиться виборчий процес. Можливо, будуть обмеження щодо зустрічей з кандидатами, і це буде цілком логічно, або це проводити ці зустрічі на вулиці, не в приміщеннях, певні обмеження, наприклад, по агітаційним всім питанням, по масовому скупченню людей, але однозначно ніхто вибори відміняти не збирається. Про ймовірне зірвання волевиявлення під час Погоджувальної ради розповів співголова фракції «Опозиційної платформи за життя» Вадим Рабінович. За його словами, уряд хоче перенести вибори на наступний рік. Про такий сценарій минулого тижня говорив і прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він зазначив, кошти на організацію голосування є, і уряд планує його провести. Однак додав, світ живе в умовах невизначеності через пандемію COVID-19. Тож, якщо будуть умови для впровадження тотального карантину, вибори можуть відкласти, додав прем'єр.
І я нагадую, Ігор Петренко із нами на зв'язку, доктор політичних наук. Пане Ігорові, ви з нами, так? Так, я чудно, з вами. Чудово. Отже, що стосується місцевих виборів? Давайте почнемо від самого початку. Так? Чому бракує раптом коштів? Чому раптом почалася взагалі ця тема? Тому що, ну, ми розуміємо, якби ще позачергові були місцеві вибори, але ж вони, ну, як то кажуть, своєчасні, так, заплановані. То чому раптом має забракнути коштів? Про що говорять депутати зараз? Тому що ви пам'ятаєте, що ми проводили секвестр бюджету в зв'язку з коронавірусом і перенаправляли кошти. От у цей от фонд він був поділений з 2,2 мільярдів, які передбачалися на проведення місцевих відповідних виборів, забрали 1,2 мільярди. Тому там залишився 1 мільярд. Очевидно, що цих коштів не вистачає. Зазначалося з боку уряду, що ми будемо резервні. От я ж хотіла сказати, я так же ж говорив про те, що з резервного фонду будуть брати. Але ж не просто так, ви зрозумієте, зараз ми знаходимося в економічній кризі. Наступаємо, пірнаємо. Ну, поки що трошки відтягується, звичайно, є такі відчуття, але в будь-якому разі. Ну, коронавірус вдарив багатьом бізнеса. Ви знаєте, що держава здійснює певну підтримку у вигляді і там зменшення певних податків або відтермінування, які має здійснювати. А це все не до наповнення відповідно бюджету. Тому цей ресурс, скажімо так, він не є таким. Ну, у нас дефіцит, не бачите, дефіцит бюджету, який обраховується десятками мільярдів гривень. Ми ж бачимо системне недоотримання від митниці, і взагалі фіскали також їх недовиконують. Хоча там намагаються, в принципі, статистику трошки міняти, ну, від того, які були заплановані і так далі. Ми махінації ці вже бачили. Тобто допомога МВФ і Світового банку, про яку от нещодавно говорили, що піде все в бюджет, вперше в історії, так буде, не вирішить абсолютно наших проблем. І тому аж це і є загрозою виборів? Ну, звичайно, дивіться, ми отримуємо зараз першим траншем, скільки там, 2,2 десь мільярди. Так, навіть більше, ніж сподівалися. Більше, ніж сподівалися. А у нас дефіцит, здається, там 70 мільярдів гривень. Ну, в будь-якому разі не перекриє, плюс ми ж повинні розуміти, це кошти, які будуть йти на інші соціальні зобов'язання, які державні кодити виконує, ну і так далі. Тому навряд чи вони зможуть вирішити, хоча, звичайно, що не можуть спробувати з резерву. Ну, знайти кошти можна. Mm-hmm. Давайте окей, будемо говорити так, що можна. У нас трильйонний бюджет, це мова йде про декілька мільярдів, по 1,2 як мінімум. Тому можна буде зробити. Були інші ідеї, наприклад, спробувати фінансування залучити. Ну, до речі, в виборчому кодексі новому там мова йде, наприклад, що можна міжнародних донорів вилучати кошти для проведення виборів. Якщо приймуть, зокрема, ті зміни, які пропонуються, то можна буде, щоб там хтось профінансував або дофінансував якраз безпосередньо виборчі органи, та, які будуть її здійснювати. Ну, то є, звичайно, нюанси, тому що це ж може бути такий елемент зовнішнього впливу на формування органів державної влади, органів місцевого самоврядування. Ну, не найкраще. Я правильно розумію, пане Ігоре, що в будь-якому випадку кошти на місцеві вибори знайти можна. А якщо їх не знайдуть і перенесуть, ну, раптом так станеться, як побоюються самі депутати, на березень, це означатиме, що це зумисно зроблено і хтось із цього має зиск. Зокрема, хто з вашої точки зору? Дивіться, не зовсім так, тому що ми ж дивимося, наприклад, на статистику коронавірусу. Ми бачимо збільшення кількості людей, які захворіли. Так, да, ми можемо це пояснити тим, що ми робимо набагато більше тестів, ніж робили попередньо, і тому тупо не все погано. Але ми бачимо, що є певні прогнози, які кажуть про ще відповідне збільшення. Ми можемо, наприклад, піти знову на карантин. Знову, наприклад, на місяць, на два. Уявляєте собі наслідки для нашої економіки, якщо ми знову зробимо цей шатдаун. Тому це буде складно. Якщо ми це зробимо, то значить, ну, тут буде досить логічно, в принципі, що у нас коштів не вистачає, і, можливо, дійсно вибори – це не найголовніше, що ми можемо здійснити, а навпаки, наприклад, перерозподілити. Ну, уявіть собі, поставлять питання. Або кошти на це, або ми, наприклад, спробуємо зробити якийсь мінімальний базовий дохід для тих людей, які зараз не можуть працювати. Як ви думаєте, як будуть громадяни ставитись до цієї пропозиції? Я думаю, що більш ніж схвально, особливо ті, які не можуть працювати. Може бути таким шляхом. Тому, а яким чином запитають у громадян, якщо поки що про народовладдя ми, як бачимо, ще нічого не прийнято, ще нічого не проголосовано? Соцопитування ще ще? Опитування, я більш ніж впевнений, навіть без будь-якої додаткової типу проплати або стимулювання, українці скажуть так, давайте нам краще мінімальний базовий дохід, ніж ми будемо зараз проводити вибори. Тим паче, в головах українців місцеві вибори не стільки важливі, навіть зараз, з огляду на
підвищення статусу ОТГ, як це як це має бути так. На складі. Повертаючись до обвинувачень Кличка, так його підозр, скажімо так, що вже почалася передвиборча кампанія, і опоненти намагаються його дискредитувати. Власне, ті, хто хочуть, щоб вибори перенеслися, то вже починають про це говорити. Чи це що означає? Або немає, ще праймериса так не відбулося від «Слуг народу». Тут що, якась конкуренція нездорова вже зараз починається? Як ви оцінюєте? Конкуренція, звичайно, що є. Ми розуміємо, що київський такий, скажімо, торт, це дуже ласий шматочок відповідно до всіх. І, звичайно, що тут велика конкуренція і намагання різних там попливати. Плюс ми бачимо, що позиції Кличка надзвичайно потужні і сильні. Там під 40% його підтримка у жодного найближчого конкурента, там як мінімум понад 2 рази, навіть 2,5 відповідно відрив. Тому очевидно, що зараз вже намагаються починати дискредитаційну певну кампанію для того, щоб якось трошки збити і, можливо, там на осі вийти на якийсь рівень. Але в нього дуже серйозні і потужні, насправді, позиції. І ми бачимо, що навіть брендом «Слуги народу», попри те, що ця партія має перший рейтинг зараз в Києві, Київраду. Ну, там, звичайно, «Європейська солідарність», там «Слуги народу», але ж ми розуміємо, що там є нюанси з приводу того, хто, скажімо, яка соціологічна служба ставить ЄС на перше місце. Тому є нюанси. І, звичайно, зараз вони намагаються таким чином трошки там дискредитувати. Ми ж бачимо, що серед «Слуг народу» там теж серйозне протистояння. Є різні групи впливу, які намагаються. Є люди, наприклад, які пов'язані з Коломойським. Ми розуміємо відносини складні Коломойського і Зеленського. Дубінський, наприклад, Ткаченко був, який Богдана ще кажуть, що може відповідно піти. Ну, є нюанс. Від «Слуги народу» він навряд чи піде, ми розуміємо. Ткаченко вже сказав, що буде підтримувати того, в кого буде більше шансів. Правда, не означив, кого саме він буде підтримувати. Але, тим не менше, це свідчить про те, що він все ж таки зійшов з дистанції і залишається все ж таки на пості міністра. Я думаю, що йому дали якісь певні гарантії. Навіть попри зміну можливого уряду, він все одно може залишитися в обоймі, а інакше навряд чи. Хоча він теж міг розуміти, що він Кличка до них перейме навряд чи. Ну і поки що з тих кандидатів, які є, складно говорити. Тому є боротьба. Людей, які афілійовані з Коломойським за Київ, щоб мати свого відповідного представника від «Слуги народу», ми ж бачимо, у них є своя група в парламенті. Кличко, пам'ятаєте, в праймері сказав, 25 депутатів мають там щось там підписати, підтримати і так далі. Ми розуміємо. Є Тищенка, звісно, який теж хоче боротися відповідно за це. Його плюс є це близькість там до Зеленського, напевно, більш зрозуміло. Противагу, звичайно, людям Коломойського, тому що як ми бачимо, Коломойський створює постійні проблеми для Зеленського, які він повинен гасити. То заяву гучно зробить, то антиколомойський закон, то там ще в суд подадуть відмінити і так далі. То плівки Деркача з'являються. І звичайно, що це все трошки б'є. А Тищенко, відповідно, він такий рухається. Пане Ігоре, а можна коротку ремарку? Я розумію, що на законодавство такого не дозволяє, а раптом кандидати, які можуть перекрити дефіцит 1 мільярда, якого не вистачає на вибори, можуть покласти це зі своїх кишень. Адже пакунки продуктові вони вміють роздавати, піском кияну вміють засипати, верніше, грошей вистачає. Чи можна таке допустити, чи є практика в інших країнах? Буквально 2 речення. Дивіться, була вже пропозиція, я, на жаль, з вами не згадаю, хто її пропонував, але... це Ігор Попов, пам'ятаєте, як депутат. Він казав, що там можна просто тоді дійсно прописати так, як воно є зараз, що політичні партії беруть на себе фінансування частини, зокрема, оплати членам комісії і так далі. Хоча ми розуміємо, що так і так це є. Тобто, з одного боку, і держава вони отримують невеличку суму, а далі партії вони там відповідно їм сплачують своїм як представникам. Теоретично можна, але я б таким чином не рухався, тому що це не в їхніх планах. Пане Ігоре, дуже вам дякую. Спасибі вам велике. Ігор Петретко, доктор політичних наук, був із нами на зв'язку. Альона, в тебе. Да, буквально швидко, кількома словами, вже в нас активно голосують користувачі, підписники нашого телеканалу в сторінці Facebook. Проголосувало близько 200 користувачів щодо справи Стерненка. Зараз спостерігаємо, що відбувається під судом, де вирішують його подальшу долю. У нас близько 85 ті, хто вважає, що все-таки це переслідування активістів. Близько 5% обурені. По смайликах визначаємо, і близько 2-3, ті, хто вважають, що це все-таки правильне, справедливе покарання. І кілька коментарів назбиралось. Переслідування чесних людей, які хоч щось хочуть змінити в країні. Ще один комент Віталія Калужного. Стерненка хочуть навмисно прибрати.
Декілька коментарів, ще один коментар такий досить нейтральний. Кожен має захищати своє життя. І наскільки я пригадую, з попереднього голосування один із яскравих постів був про звинувачення переслідування активістів. От ми бачимо, Лариса Гранська написала: «Ганьба зе владі». Ось така ситуація по голосуванню. А, ну що?